Держава їх прогодує. У Кривому Розі матір залишила 9 дітей під будівлею міськради. Жінка виправдовується, пішла на це через складні життєві обставини. Хотіла віддати до притулку, але служба у справах дітей повідомила, мовляв, місць немає. Тож іншого виходу жінка не знайшла. Разом з тим вона наразі вагітна 10-ю дитиною. Як розвивалися події, де наразі діти та що загрожує матері Зозулі у нашому наступному сюжеті. Все, я пошел. И мать решила оставить детей? Она не решила. А как? Сели, с детьми поговорили. И? Дети просто сами приняли решение. Уехать от родителей? Нет, вы не поймете. Так виправдовує свою цивільну дружину Віталій. 15 листопада 34-річна жінка лишила своїх 9 дітей просто неба біля Криворізької мерії з речами та свідоцтвами про народження. А від самої гори матері і слід загув. Чиновники викликали поліцію та медиків. Дітей оглянули і відправили до реабілітаційного центру. Діти дуже хороші, діти виховані, вони прив'язані до мами. Наразі емоційний стан у дітей стабільний. Так, звичайно, напружені, звичайно, занепокоєння щодо свого майбутнього. Вони, знаєте, такі діти за характером, вони дуже такі тендітні, вони спокійні. Наймолодшій дитині 3 роки, найстаршій – 16. Як з'ясувалося, діти тут вже не вперше. 3 роки тому в їхньої матері вже були складнощі в житті. Через це малеча рік мешкала в реабілітаційному центрі. Мама приходила до закладу, ми з нею спілкувалися, вона принесла дітям гостинці. Вона сказала, що вона їх обов'язково забере, як тільки вирішить усі свої, як ми кажемо, дорослі питання. А от до міської служби у справах дітей мати ніколи не зверталась. Там обіцяють взяти родину під супровід та якнайшвидше надати допомогу. Житло вона те тут продала, протягом іншого житла вона не купила і почала їздити по всьому місту, то там наймати житло. Потім виїхала вона з нашого міста, поїхала до Херсонської області, після чого нам стало відомо, що вона приїхала до Широківського району. І вже безпосередньо Широківського району сюди привезла дітей, як нам повідомили самі діти. А це вже селище міського типу Широке, за 35 кілометрів від Кривого Рогу. Саме звідси під стіни установи мати і привезла синів та дочок. Наприкінці жовтня жінка прийшла до соцзахисту селища, аби оформити виплати. Отримала необхідні документи і більше до відділу не поверталася. Вона сказала, що в неї 4 від одного, 5 від іншого. Получає вона на 2 старших діток від першого шлюбу. На оцих 5 послідуючих вона не отримує, тому що вона з ним ще заміжня, вона не може отримувати аліменти. Вона і через 3 місяці вона зможе чи подати в суд, чи через 3 місяці буде суд. У службі соцзахисту Широкого розповіли, жінка, за її словами, на етапі розлучення з батьком 5 своїх дітей, з яким раніше мешкала в Херсонській області. Там певний час і отримувала соціальну допомогу. Зараз, аби поновити виплати, насамперед має переоформити документи, а ще уладнати справу з поліцією. За фактом невиконання батьківських обов'язків правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Теперішній час в рамках даного кримінального провадження триває досудове розслідування. А також раніше відносно жінки вже складалися адміністративні протоколи, передбачені статтею 184 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Максимальне покарання, яке може чекати на матір Зозулю – 5 років позбавлення волі. До з'ясування всіх обставин діти перебуватимуть в Центрі соціально-психологічної реабілітації Кривого Рогу. Однак там вони проживуть лише 9 місяців. Якщо матір осудять, у дітей буде вибір – або дитбудинок, або прийомна родина. Причому хлопців та дівчат не можуть розлучити, мають забрати усіх 9 разом. Дар'я Пшенична, Роман Вишинов, Open News, телеканал відкритий.